Добрий день, маленькі науковці, мене звати професор Протон, і сьогодні мені допомагає моя маленька асистентка Аліса Сергіївна. Алісу Сергіївну, можемо починати? Так. Дуже добре. Зараз ми з вами спробуємо зробити такий фокус із телепортацією. Що таке телепортація, ви знаєте? Так. А що це таке? Это когда телепортируется человек вот так, как-то. Тобто предмет або людина, він спочатку знаходиться в одному місці, а потім під дією якихось сил, так, він зникає і в іншому місці опиняється. Так, зараз ми з вами спробуємо, це дуже просто, телепортувати трошки води. Так? Дуже добре. Ось, бачите, у нас є для цього три такі паперові стаканчики. Зараз я в один із них додаю трошки води. Можна ось так. Трошки води. І зараз вся вода зникне. Давайте так, і для вас, і для глядачів. Ось це у нас перший стаканчик, це другий, а це третій. Контрольне запитання. У якому стаканчику зараз знаходиться вода? Це який у нас? Другий. Другий, так. Тепер я перемішую їх. Знаєте, така гра. Перемішали, і тепер... У якому стаканчику зараз знаходиться вода? У першому, так? Давайте подивимось. І точно ви правильно здогадалися. І тепер будьте уважні ще раз. У якому зараз вода? У цьому. Це який у нас? Третій. Точно. А ну давайте спробуємо і... Точно, вода знаходилася у третьому, і тепер, власне, телепортація. Кажемо такі наукові слова. Ein, zwei, drei. Готові? Давайте і. Ein, zwei, drei. Перемішуємо. У якому? У другому. Да. Ану, подивимось. Нет. Так, не у другому. У якому? У третьому, давайте. Так. Ні, а ще? У цьому, давайте. Вода зникла! Вона телепортувалася! А як це вийшло? Давайте спробуємо пояснити. Насправді, ніякої телепортації тут не було, але наука тут замішана. В одному із стаканчиків знаходилась ось така от речовина. Можна її потримати? Бачите, вона така слизька, не дуже приємна. Як ви вважаєте, що це таке? Це такий порошок. Він спочатку схожий на вату навіть. І він може у собі утримувати дуже-дуже багато води. Він її поглинає, розбухає і ось саме тому вода залишилася у ньому. Він зараз... Увесь такий дуже вологий. У якому предметі такий порошок може бути використаний? Як ви вважаєте? Не знаю. У вас маленькі братики-сестрички є? Так. Давайте спробуємо здогадатися. Який предмет дуже потрібен для маленьких діточок? Який має поглинати воду? Батьки вже здогадалися. Коштує дуже багато. Це памперси. Да. Використовується у памперсах, тому що може поглинати дуже багато води. Ось так ця речовина виглядає у сухому вигляді. Давайте спробуємо провести ще один експеримент. Беріть, нехай лежить на столі, беріть воду і давайте проливаємо трошки от сюди. І подивимось, що станеться. Ви бачите, ми лімо і... Воно тільки розбухає, і вода із нього майже не витікає. Ось така цікава речовина. Вилили ми, бачите, досить багато, і тільки невеличка така калюжа вийшла. Ну що, сподобалося? Так.
дуже добре. Ну, давай будемо прощатися. До побачення. До побачення.